Одному з чернівецьких гуртожитків розбився студент. Намагаючись оминути вахтера, він та його товариш спробували піднятися у вікно 4-го поверху за допомогою друзів та пожежного шлангу. Першому пощастило, його витягнули, а другий, ймовірно, зірвався зі шлангу і впав, отримавши травми, несумісні з життям. Ось ці свічки і квіти – данина пам'яті загиблому 21-річному Олексію Мартинюку. В ніч з п'ятниці на суботу хлопець намагався потрапити за допомогою пожежного гідранту ось туди, на 4-й поверх, але не втримався і десь на рівні 3-го впав. Для того, щоб зрозуміти, що ж насправді сталося, йдемо на комендантський пост. Усі дані беріть у адміністрації, в міліції. А ми хотіли вас попитати про пропускний режим. Який у нас у вас? Все по пропусках в гуртожитку. Все проходить по пропусках. А з якої до яку годину? Трохи поблукавши по порожньому гуртожитку, їдемо в коледж. Директор погоджується розповісти, як все було. Те, що з розповіді учнів, то це те, що Олексій прийшов пізно під гуртожиток. Їх було троє. Один зайшов в гуртожиток, став, що він з поїздки приїхав. У нас, якщо діти ж в різних місцях, поїздна практика, там, чи десь на інші практики, чи з дому приїжджає, у нас не те, що двері замикаються, не пускають. Ну, але примкнені, постукав, хто, що. А якщо нема поважної причини, то це фіксується в журналі, потім з ним проводиться. Ну, можливо, не хотіли діти, щоб були вияснено, де вони були, чого вони були, як то було. Попросили там, ще своїх колег, вони спустили йому пожежний рукав і піднімали. Ну, орієнтовно так дотягнули десь до 3-го поверху, почало 4-го. Далі відчули, що вже рукав пустий і все. Побігли вниз дивитися туди, і сказали вахтеру терміново звати швидку, визвали швидку, але швидка вже зафіксувала тільки, що вже травми несумісні з життям. В обласній прокуратурі повідомили, справу внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Внесено відомості за фактом необережна смерть. Немає такої санкції статті. Стаття 115 – це якби вбивство йде. Ну і в ході вже до досудового розслідування вже будуть встановлені всі факти і тому подібне. Просто по нещасному випадку немає такої там з необережності вбивства і тому подібне. Поховали хлопця у понеділок. Попередня причина смерті – політравми, несумісні з життям. Попередньо причина смерті – це політравма внаслідок отримання чисельних травм та переломів кісток шкілету. Ні, не можемо. На сьогоднішній день ми не можемо стверджувати, були вони чи тверезі, чи вони п'яні. Будуть результати експертизи, будемо знати. Олексій Мартинюк залишив сиротою 4-місячну доньку і вдовою молоду дружину. В ліцеї про нього розповідають тільки хороше. Він здобував другу освіту, вчився на коваля. Гарно вчився, хороший спортсмен. Буквально минулого вівторка я йому нагороджував медаллю. Ми зайняли перше місце по баскетболу. Він в команді і так багато. Мені було, ми дивились, коли його хоронили, знайшли портрет, повно медалі, грамоти. Ну, такий хлопчина. Хакери залишили без світла понад сотню населених пунктів Івано-Франківщини. У середу надвечір невідомі зловмисники вивели із ладу систему телемеханіки «Прикарпаттяобленерго», яка керує роботою енергообладнання. Та одну за одною почали вимикати підстанції у різних районах. У нас в 10 філіях наших відбулося вимкнення. Всього вимкнулося 27 підстанцій. Порядка 100 населених пунктів було без напруги повністю і порядка 180 населених пунктів частково були вимкнуті. Враховуючи, що в цей же час, ми вже пізніше дізналися про те, що у наших колег у Чернівцях і в «Київобленерго» сталися подібні ситуації, тобто це можна стверджувати, що це цілеспрямоване, якесь несанкціоноване втручання в такі системи. Кібератака називається. Упродовж години енергетикам таки вдалося відновити електропостачання споживачам. Щоправда, робити це довелося у ручному режимі. Зламану ж хакерами систему на час розслідування узагалі вивели з роботи. Зараз ми її перелаштовуємо в режимі лише відображення інформації, так, щоб поки ми не завершимо розслідування і поки не зрозуміємо,
Як це сталося, хто втручався, ми цю систему включати в роботу не будемо. Будемо працювати в ручному режимі і, напевно, і на свята всі ми залишимося без системи телеуправління. Ну і тут треба розуміти, що якби так сталося якісь там стихійні лиха чи якісь там вимкнення масові, то час їх ліквідації може бути збільшений через те, що нам доведеться всюди добиратися транспортом, доїжджати до кожної підстанції. Та відключення споживачів, кажуть в енергокомпанії, не найгірші наслідки хакерської атаки. Невідомі вивели із ладу усю комп'ютерну мережу Прикарпаття Обленерго. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402. Цифри в комунальних платіжках за тепло у цьому сезоні вразили багатьох українців. Згідно з новими тарифами, обігрів одного квадратного метра житла у різних містах коштує від 14 до 18 гривень. Тепер за опалення стандартної двокімнатної квартири доводиться платити майже 1000 гривень. Стрімке підвищення тарифів експерти пов'язують з різними факторами. Чи не ключову роль в цьому відіграють ціни на газ, а відтак і на тепло? В нашій країні їх декілька. Для населення ринкова вартість палива складає 7188 гривень, соціальна – 3600. Теплокомуненерго сплачує і того менше – всього 2994 гривні. Фахівці кажуть, різноманіття цін може приховувати фінансові оборудки. Уже тисячу разів казали, що це перехресне, так зване перехресне субсидіювання, воно є підґрунтям для зловживань. Тому що якщо одне і те ж тепло я можу продати дорожче, ніж я його продаю, то, звісно, я буду намагатися скоротити постачання тепла населенню, тому в наших квартирах доволі часто і холодно, і навпаки продати це тепло там, де стоять лічильники, де промисловість, бізнес, і на цьому заробити. Різні ціни на газ встановлює Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг. Але вона, на думку Сергієнка, є нелегітимною. Пред'являти їй претензії не можна. Фактично, регулятор здійснює лише бухгалтерську перевірку тих розрахунків, які йому подає підприємство. По теплу він встановлює приблизно для 200 підприємств по Україні. Методика, за якою діє НКРЯКП, саме така, що всі валові витрати підприємства включаються в тариф. Перевірити, чи є у підприємства такі саме витрати, ну, неможливо. Не останню роль у формуванні тарифів грає і НАК «Нафтогаз». «Нафтогаз», він виконує функцію віднімання податку на додану вартість 20% від з кишень українців. Ну, дивіться, «Нафтогаз» сам по собі нічого не видобуває. Видобуває компанія «Укргазвидобування». Але вона продає «Нафтогазу», а «Нафтогаз» уже продає далі населення. Тобто це проміжна ланка. Олександр Сергієнко переконаний, якщо держава відмовиться від послуг «Нафтогазу», ціну на газ і відповідно на опалення вдасться знизити на 20%. Чи наважаться на таке урядовці, експерт не прогнозує. Але вихід є – встановити лічильники опалення. В столиці ними обладнали майже 70% будинків. Мешканці цих багатоповерхівок задоволені. В листопаді тепло в оселі обійшлося їм в половину дешевше, ніж тим, хто сплачував по встановленому тарифу. Ірина Шаталова, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», «Красний Луч», Київ. Аби напередодні тривалих новорічних і різдвяних свят створити запас крові та її компонентів, в тому числі і на випадок загострення ситуації в зоні АТО, обласна станція переливання крові та лікарні імені Мечникова 25 грудня запросили усіх охочих взяти участь у донорському дні. Тут, в стінах лікарні Мечникова, ми робимо все можливе, щоб молодих хлопців спасати. А для цього іноді потрібно більше кількість крові, тому що вони переносят по 10-15 операций и кровопотери, которые происходят зачастую, дают не очень хорошие реакции. Для этого надо делать все возможное, чтобы кровь всегда была в запасе. Хотелось бы, вот, кроме того, чтобы поблагодарить, попросить, чтобы этот поток доноров он был постоянный,
кров вона завжди породиться. Дякую. На заклик відгукнулися сотні мешканців нашого міста та області, переважно молодь. Кожен донор прийшов сюди зі щирим бажанням допомогти рятувати життя. Я вирішив допомогти комусь з людей, так сказати, свою кров. Може, це комусь буде корисно. Ради того і прийшла, що позитив. Людям допомогу і собі, хорошо і людям. Підтримав молодих та вже досвідчених донорів, які відгукнулися на заклик, і Володимир Ніколаєв. Ось вже 40 років свого життя він є донором крові та зробив рекордні для всієї країни понад 600 кроводач, за що і був удостоєний звання Героя України. Поощрення і благодарність, і уваження до цим людям, які можуть і повинні, так сказати, почувствовать ответственность перед другими и дать им частичку того, чего они могут, именно тем, кто нуждается. Сьогодні лікарі будуть працювати до останнього донора. А загалом протягом року понад 2000 громадян здали кров лише в лікарні імені Мечникова. Для порятунку ж бійців було витрачено 1600 літрів крові та її компонентів. Тож саме завдяки людям доброї волі вдалося створити такий необхідний запас. Елеонора Сіндієва, Юрій Солодовник, об'єктив, 27 канал. Прокуратура зацікавилась відеороликом під назвою «Як в Чернівцях даїшники беруть хабарі», який нещодавно з'явився в інтернеті. За кілька днів він набрав майже 10 тисяч переглядів. На ньому прихованою камерою зафіксовано, як інспектори ДАІ перевіряють документи та нібито отримують від водіїв гроші. Відео названо «Як співробітники ДАІ у Чернівцях беруть хабарі». Це нарізка кадрів, де у різний спосіб пропонують і передають гроші або якісь дивні пакети особам у формі Державної автомобільної інспекції. Ті ж, у свою чергу, іноді цураються, але частіше за все гроші приймають. Також є кадри, де співробітники ДАІ щось палять. Автор відео пообіцяв подати заяву в прокуратуру, і реакція не забарилась. За даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 368 Кримінального кодексу України «Одержання неправомірної вигоди службовою особою». Санкції даної статті передбачають покарання у вигляді штрафу від 1 до 1500 неоподаткованих мінімумів громадян або арешт строком від 3 до 6 місяців або позбавлення волі строком від 2 до 4 років з позбавленням права займати певні посади чи займатися певною діяльністю строком до 3 років. Досудовим розслідуванням займається слідчий відділ прокуратури Чернівецької області, і хід досудового розслідування перебуває на контролі керівництва прокуратури Чернівецької області. Надія Величко, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Чи це затримання за підозрою?
Сідайте. Я хочу запитати в перегори, чи хтось... Сідайте в машину і балакайте за двома. Він буде лягати в лікарню. Ось так, 2 тижні тому з Рівного просто з лікарні поліцейські з Луганщини намагалися вивезти екс-підполковника Ігоря Стрільця. Це основне, так розумію, що взяття під варту і висунули мені обвинувачення, типа 146 стаття, часть 2. Це незаконне позбавлення волі, нібито я незаконно позбавив волі. Все. Ну що я думаю? Я думаю, що я не знаю, в чому я, звісно, вина полягає. Я вже і раніше давав і в поясненнях писав, що я його не позбавляв волі. Він вже був волі позбавлений на Бог пусту. Я тільки його забрав. Ну, я вибачаюся, тяжко тут говорити. Я його доставив вже в частину. В частину я доставив. Там вже командування приймало рішення. Тому що фактично затримували його ці військовослужбовці бригади, затримували, а не я. І командир приймав рішення, куди його передавати чи не передавати. Тоді, наткнувшись на супротив місцевих активістів та побратимів стрільця, поліцейські таки дослухались рекомендацій лікарів. Чоловіка поклали в лікарню, а оперативники повернулись додому ні з чим. Зараз їх дії розслідує прокуратура. Слідчі інкримінують перевищення службових повноважень. Порушено кримінальне провадження відносно старшої слідчої Рубан за вчинення того ж самого злочину. Стаття 146, частина 2. Ось воно у мене є. Справа в нас можете відповідно зняти. Справа відповідно перебуває на досудовому розгляді. Справа в тому, що вона перевищила свої повноваження. Але тут же знову ж проблема, що ця справа при виконанні певних дій, вона все рівно поїде у Луганську область і буде розслідуватися по території. Такий в нас є закон, такий в нас є кримінально-процесуальний кодекс. Активісти почали власне паралельне розслідування подій півторарічної давнини, адже звинувачення колись підполковника військової служби правопорядку, а нині голови спілки ветеранів АТО на Рівненщині вважають сфабрикованою і замовною. Міністр оборони, як чесний чоловік, просто продав свого офіцера. Адже батько зниклого далеко не остання та й не найбідніша людина на Луганщині. На момент затримання чоловіка, у зникненні якого звинувачують рівнянина Олег Куницький, мав при собі чималу суму грошей – близько 1,5 мільйона гривень, а ще зброю та карту з нанесеними розташуваннями позицій наших вояків. За даними паралельного розслідування, затриманого вже на ранок Ігор Стрілець передав за наказом командира спецгрупі. На другий день приїхали з сектора. Більше всього, що це приїхали люди, силовики або контррозвідка, і вже його забрали. Значить, те, що з сектора, з бази, те, що на базу викликали швидку, є підтвердження, що викликали швидку, те, що його швидка доставила в лікарню Старобільська, і те, що він був побитий, і те, що в нього були 2 ножові грани, це теж підтверджується. Далі ситуація така, і те, що йому потрібно було хірургічне втручання, це теж підтверджується. Але далі Старобільська, куди його повезли, припущення матері, в неї така інформація є, що його звідти взагалі повезли в Київ. І взагалі її припущення, що він перебуває, можливо, в Одесі в психоневрологічній лікарні. Це її припущення таке. Наразі справа стрільця, яка переплітається зі зникненням Олега Куницького торік, має більше запитання, ніж відповідей. І рівненські активісти вважають призначення свого побратима винним, передчасним і необґрунтованим. Ми вимагаємо справедливого розслідування. Так, наша позиція чітка, що Сергія підполковника роблять стрілочника. Ми вимагаємо від президента громадськи повернути назад звання, значить, відновити Збройні Сили України. Так, цей. І далі вже діяти по закону. Є військова прокуратура, і воїном повинна займатися військова прокуратура, а не якісь там мінти. А поки активісти та ветеранські організації збирають підписи та печатки під відповідним зверненням до президента, хоча у виконання хоча б частини зі своїх вимог особливо віри не ймуть. Дмитро Леонтіюк та Ігор Прокопчук. Новини Рівного. У Слов'янській школі номер 10 навчається 81 учень-переселенець. Цей навчальний заклад міста прийняв найбільшу кількість вимушено переміщених осіб. Тут чи не у кожному класі є діти, які разом з батьками були змушені покинути рідні домівки через військові дії.
Катерина – учениця 10 класу, поїхала з Горлівки рік тому. Тоді там ще було відносно спокійно. Після переїзду до Слов'янська черговим випробуванням для дівчини стала нова школа та новий клас. Я переживала, тому що колектив новий і все-таки це якийсь стрес. Но мене прийняли дуже добре і я дуже довольна. Адаптація у новому колективі та новому місті пройшла спокійно і без неприємних випадків, розповідає учениця. Тут вона продовжує займатися танцями, виступати з колективом на різних танцювальних конкурсах. Однокласник Катерини Данило теж переселенець з Горлівки. До Слов'янська переїхав на початку цього року. Зізнається, перші дні у новому місті були важкими. Трудновато було поначалу, навіть не з того, що школа походить щось таке, а от просто як-то непривично. Коли розумієш, що вроді би вчився 9 років, ну, в совершенно другому місці, і тут тебе виривають з того звичайного образу життя. Підтримуємо кожного учня-переселенця, розповідає заступник директора. Намагаємося допомогти у вирішенні різних проблем, у тому числі і матеріальних. Ми оказали їм гуманітарну допомогу, вони отримали письменні приналежності, ручки, все, щоб учебний процес проходив більше або менше рівно. Общошкільний родительський комітет в минулому році зумів при допомогі ініціативи родителей обезпечити особо нуждающимся дітям питання. Робота з школярами-переселенцями має свої особливості. Але, як розповідають освітяни, ніхто їх в перші дні не хапає за руки та не пропонує свою підтримку. Дітям дають час оговтатися і звикнути до нових умов, а вже потім залучають до активного шкільного життя. Психолог цього навчального закладу, яка працює з дітьми-переселенцями, каже, робота з ними починається з діагностики, обов'язкове залучення до цього процесу і батьків. Что касается именно детей-переселенцев, у них очень многих повышенный уровень тревожности. То есть дети как бы они пережили на своем опыте очень негативные эмоции и ситуации. Є гостра необхідність у психологічній допомозі дітям-переселенцям. Це довели результати моніторингу, проведеного громадськими організаціями та соціальними службами. В цілому ж результати показали, скарг на роботу освітніх закладів було обмаль. Можливо, те, що все ж таки адаптація проходила без проблем, і наша система освіти гнучко відреагувала на саме цю проблему. За результатами все ж того опитування, 75% батьків одразу після переїзду на нове місце влаштували дітей до навчального закладу. Серед них і Віра. Дівчинка теж мала побоювання стосовно нового колективу, але вони виявилися марними. Было такое волнение, как бы с кем я познакомлюсь там, какой у меня вообще будет класс, может быть, какие-то хорошие дети, может быть, плохие, а вдруг не подружусь, а вдруг какие-то учителя будут там ругать или оценки будут плохие. Ну, я сразу села за первую парту, нашла себе подружку, вот, мы дружим уже хорошо. У рідній Горлівці Віра займалася співами та народними танцями. Останнього у Слов'янську немає, тож відвідує тільки заняття шкільного хору. Разом з нею тут займається і переселенка з Донецька – Дарина. У Слов'янській школі вона рік. До цього опановувала шкільну науку у сільській школі Краснолиманського району. У мене є багато найкращих моїх друзів. Вони добре мене підтримують у важку хвилину. Взагалі ж у Слов'янську наразі 1000 учнів-переселенців. Як запевнили нас у відділі освіти, жодній дитині не відмовили у влаштуванні до школи. Всі забезпечені навчання, вони всі прийняті до шкіл міста, зараховані в певні класи, забезпечені підручниками. Проблеми, з якими зіштовхуються учні-переселенці при переході у нову школу, в основному психологічні. Для успішної інтеграції в учбовий процес важлива підтримка однолітків, адміністрації школи і, звичайно, батьків. Загалом же у Слов'янську проблем з адаптацією учнів-переселенців у навчальних закладах не було. Десять голів об'єднаних територіальних громад Чернігівщини з освітнім візитом відвідали кращі громади Німеччини. Адже там ще у 70-ті роки минулого століття успішно пройшли процес утворення територіальних громад. Коли ми побували в Дінськрізьбюрі, це не що інше, як об'єднана територіальна громада, міська з населенням 12 тисяч, яка включає власне місто, 8,5 тисяч і кілька навколишніх сил. Просто німці ці процеси проходили наприкінці 70-х років. Ну і нам було цікаво навіть. Є точка
зору, подивитися, наскільки це пройшло, де у них були проблеми, як вони долали. Практичні німці погоджуються бути волонтерами у пожежних бригадах, аби громаді не утримувати пожежників та економити на податках. А до волонтерського руху належать ледь не всі жителі громади. Створити також нам добровільних бійців, залучити, також можна проводити навчання, і це більш буде вагоме для тушіння от у надзвичайних тут ситуаціях. Кажуть, у німців проблеми при утворенні громад були куди більші, особливо з фінансами. Та всією громадою вони їх вирішили. Показали презентацію, які кошти були дотаційні, і на кінець року вони вийшли без боргів. Показали нам громаду, в якій вибирається спікер на громадських засадах, в якого немає сільської ради, який зустрічається із своїми однодумцями, то є, можливо, виконком, так як в нас, сільської ради, в кафе, і вони обговорюють питання. Хочу бути максимально енергонезалежним. Тобто всі ті різні роду енергоефективні технології, вітрова електроенергія, сонячна електроенергія, гідроелектростанції, таке інше. Тобто вони, мабуть, покривають більшу частину витрат на електроенергію. Медична сфера, кажуть, у німців майже така, як і в нас. Тільки використовують вони її краще і теж залучають волонтерів. Майбутній досвід голови громад збираються впроваджувати на Чернігівщині. Ми вирішили порахувати, скільки коштуватиме новорічний стіл рівнянам. Кошик кластимо саме необхідне, тобто ті продукти, без яких не обійдеться святкування. Починаємо скуповувати інгредієнти для коронної новорічної страви – салату олів'є. Він складається з найпопулярніших українських харчів – картопля, морква, цибуля, огірки, яйця, варена ковбаса, горошок та майонез. Якщо ж ви самі консервуєте огірки, то зможете суттєво зекономити. Баночка маленьких огірочків в магазині коштує 25 гривень. Що стосується картоплі, то її набираємо побільше, адже вона в нас також на гарнір. Новорічна гаряча страва – печена курка. Цьогоріч ціна птиці становить 35 гривень. Далі у відділ бакалії купуємо сир та м'ясне для нарізки, а тут ціни не дешеві. В свою чергу працівники супермаркету переконують, традиційно перед Новим роком ціни на продукти харчування зростають. Наближаються новорічні та різдвяні свята. Ви, як знаєте, українці такий народ, що завжди любили смачно поїсти та щедро пригостити своїх гостей. Відповідно, зростає попит на продукти харчування. Якщо зростає попит, починають зростати ціни. Це явище не є масовим, ціни зростають лише на деякі продукти, і явище це є сезонним. За східним гороскопом, 2016 рік буде роком вогняної мавпи. Рік розумної, спритної, артистичної і допитливої тварини. Одним з головних правил складання новорічного меню на рік мавпи є те, що на столі повинні бути присутні фрукти – банани, мандарини, апельсини та лимони. Вітається також цукерки, соки та тістечка. Здається все, можемо вирушати до каси. Кількість продуктів обирали з розрахунком на 4 осіб. Майже 500 гривень. Приблизно в таку суму рівняни зможуть вкластися, складаючи новорічне меню. Звичайно, жодне новорічне застілля не обійдеться без шампанського – головного атрибуту свята. Одна пляшка коштує 50 гривень. А щоб не зіпсувати собі свято, лікарі радять не зловживати алкоголем та не переїдати. Скоро наступають новорічні різдвяні свята. Ці свята завжди супроводжуються по традиції наших людей великим вживанням алкоголю та їжі. Особливо потрібно берегтися людям, які мали вже раніше якісь проблеми, якісь мали хронічні гастрити, хронічні панкреатити. Через те, що велика кількість жирної їжі, салатів з майонезами можуть спровокувати загострення. А якщо ж все-таки ви отруїлися, на допомогу прийдуть сорбенти. Якщо все ж таки виникло алкогольне отруєння, то потрібно промити шлунок, дати сорбенти, такі як атоксил, сорбекс, чорне чи біле вугілля. Далі, можливо, дати якісь противоблювотні препарати, наприклад, люди знають, це метоклопрамід, це рукал. Якщо ви бачите, що ви з'їли більшу порцію їжі, значить, обов'язково допомогти своїй підшлунковій залозі переварити цю їжу. Так само не швидко їсти, помаленьку їсти,
щоб швидкість попадання їжі в шлунок була помірна, іначе відбудеться, це буде перерозтягнення стінок шлунка і відчуття розпирання. В такому випадку можливо допомогти собі такими препаратами, які є регуляторами моторики. На новорічному столі, звичайно, можна зекономити. А можна навпаки – не вдивлятися у цінники, а дозволити собі дороговартісні делікатеси. Адже таке свято лише раз на рік. Анастасія Кучеренко, Артем Лаговський, Ігор Прокопчук. Новини Рівного. Від наступного року хоча б мира і добра. А все останнє приложиться, як кажуть. Міра, стабільності. Дуже хотілося б. Хочеться, щоб все було у нас, закінчилось, наконец-то, блин, всі ось ці негаразди. Помиримося з тими, з ким поссорились. Устроїмося на лучшу роботу. Мир, спокій, побільше роботи, бо останнім часом українці безробітні. І здоров'я. Я думаю, що якщо б ми всі першого проснулися в мирі і спокої, то був би найбільший і найцінніший подарунок для української нації. Хотілося б услышати, що я в другий раз стану дідушкою. Скоріше всього, це якісь хороших впечатлень, а головне – маленьких якихось подарунків від хороших людей. Особо нічого не жду. Головне, щоб діти були здорові. Головне, щоб мир був в країні. Ну, в принципе, все. Наверное, первое и самое главное пожелание – это набраться терпения, потому что Украина и все ее граждане переживают не лучшие времена сейчас. Поэтому нужно набраться терпения и нужно каждому делать свое дело и как можно лучше. И тогда общая обстановка может измениться. Чочкам Підлинку цього року миру, мирного неба над головою. Всього хорошого, щастя, здоров'я всім. Економічного росту нашої країни, блага всякого. І всього самого хорошого, здійснення наших мрій і ваших. Чекаємо веселий свят, подарунків, щоб дітям, ну яких подарунків я знаю, щоб діти були здорові, такого чекаємо. Щоб Дід Мороз їм приніс подарунки. Щоб всі були здорові, щасливі, всі. Всім желаю здоров'я головне. Миру. Саме найголовне – миру. Щоб закінчилася вже нарешті ця війна. Да. Саме головне, щоб мир був. І люди, щоб щасливі були. Всім пожелаю щастя. Змін якихось. Не знаю, може… Нашій країні щось стане краще. Дуже багато надій, але як вони здійснюються, не знаю. Прошу Бога і молюся. Я пережила вже війну, голод, усе. І дуже бажаю собі і своїм дітям, щоб цей рік був кращий, ніж всі інші, які я прожила. Під ялинку, напевно, що багато солодощів та мандарини. Хочу сюрприз. От, я не знаю, чого я хочу. Хочу, щоб це було щось таке класне, щоб дістати так. Ляльку-русалку. Мабуть, романтику куди-небудь. Більшого відпуску і веселья. Українцям я бажаю миру, я бажаю злагоди в родинах, щастя, здоров'я всім бажаю. І поменше переживати через якісь зовнішні, через політику, а побільше займатися своїми справами, власним розвитком, своїми родинами, своїм бізнесом. Ну, тобто більше уваги на себе і все буде добре. Щастя! Любви.